Вона майстерно виконувала Баха і Шопена та мріяла танцювати на балу до ранку в шовковому вбранні. Проте їй довелося взяти до рук зброю та стати першою в історії України офіцеркою на військовій службі. Олена Степанів була відважною хорунжою українських січових стрільців та воячкою, про яку складали пісні, а також вчителькою, дослідницею та авторкою. Олена народилася 1892 року в селі Вишнівчик на Львівщині. Її батько був священником та організатором читальні просвіти у селі. Мабуть, тому майбутня хорунжа мала таку надприродну жагу до читання. Здібну дівчину батьки віддали вчитися до Львова. Там студентка Степанів вступила до пласту, таємного товариства та інших організацій. Захоплювалася спортом, психологією та питаннями жіночого рівноправ'я. Коли у 1914-му спалахнула Перша світова війна, Олена створила при формації українських січових стрільців першу жіночу чоту з 33 жінок. Але на війну їх не взяли, тому на фронт дівчина вирушила сама. Степанів долучилася до сотні Івана Чмоли, яка виконувала роль мобільної сторожової служби в горах. Служба 22-річній Олені давалася нелегко. Доводилося чергувати по 36 годин на морозі високо в горах. Проте Степанів стійко все витримувала. Вона брала участь у найтяжчих боях австрійсько-російського фронту і отримала офіцерське звання підхорунжої. Разом зі своїми стрільчиками відважно штурмувала надважкі 958 метрів гори Маківка. Одержала низку нагород за хоробрість і мужність. Мирне життя Олени було цікавим та активним. У 1926 році в них із чоловіком Романом Дашкевичем, полковником армії УНР, народився син Ярослав. У майбутньому – відомий історик та вірний друг своєї мами. Також колишня хорунжа стала подругою та улюбленою вчителькою для дівчат в жіночій школі, викладаючи географію та історію. Вона часто водила учениць у захоплюючі походи Карпатами. Окупувавши Львів 1949 року, совєти відправили Олену з сином до різних таборів. У мордовському ув'язненні 57-річна Степанів змушувала товаришок робити руханку для підтримання духу та бадьорості. Як велику вдячність і повагу, жінки вишили сорочку її синові голкою з риб'ячої кістки. У 1956 році Ярослав, звільнений раніше, забрав маму з табору до Львова, де вони жили у маленькій зйомній квартирі. Радянська влада забрала в них усе, окрім один одного та друзів. Колишня хорунжа залишалася незламною. Читала книжки, обожнювала кіно та зустрічалася з подругами. Олена пішла з життя 1963 року через хворобу на рак. Колись дорогою з російського полону її з хвилюванням зустрічали жінки на вокзалах Європи. І хоча мрія юної Степанів протанцювати всю ніч у шовковій сукні так і не збулася, на її честь називають вулиці в Києві та Львові. Вона зламала міф про слабку стать та стала прикладом стійкості й оптимізму.